Вітаю вас, шановні, в ефірі меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Сьогодні ми будемо оглядати головні події минулого тижня. Одразу скажу, що, на жаль, поки що ми не виходимо в прямому ефірі, тому ми пишемося у понеділок, а ефір буде у вівторок, але, я думаю, нічого страшного. Оперативним це, звісно, не назвеш, але відсутність оперативності будемо компенсувати якістю наших сьогоднішніх співрозмовників і якістю розмови. Ну і тим більше, що говорити ми будемо про речі актуальні, так у нас виходить, що і вчора, і сьогодні, і ще на якийсь час, тому що будемо розглядати систему походження цих речей. А про що ми сьогодні будемо говорити? Перше і головне, що підірвало і соціальні мережі, і засоби масової інформації минулого тижня, це протистояння між Національним антикорупційним бюро і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ці органи були приблизно створені в один час, в 2015 році. Ну от замість того, щоб разом дружити проти корупціонерів, вони почали дружити один проти одного. Ну, як мушкетери короля і гвардійці кардинала. Також минулого тижня у Верховній Раді з традиційним посланням виступив президент, от що він там окреслив. І промову президента ми, звісно, будемо розглядати в контексті конституційних змін, які от минулого тижня були направлені на конституційний розгляд. Ну, що у нас відбулося в нашому місті? От, наприклад, відомий блогер, активіст, а тепер і журналіст пан Поєзнік, Слава, привіт, взяв моду ходити у Дніпрогаз і ламати там меблі. От що за цим? А на мій погляд, це дуже симптоматично. Ми будемо розглядати не сам цей факт, а як він трактується і як так відбувається. Ну, що ще можна згадати? От Вакарчук до нас минулого тижня приїхав, нічого не сказав і поїхав. Чому приїжджав? Не зрозуміло. Можливо, наші гості ще щось згадають. Я якраз з задоволенням представляю письменник і блогер, бізнесмен Ян Валєтов. Вітаю, Яне. І голова громадської організації «Платформа громадський контроль» Артем Романюков. Тебе, до речі, минулого тижня не пустили у міську раду. Теж можемо про це згадати. Було і таке. Ну, да. Давайте почнемо, звісно, з НАБУ і САП. Я коротко, можливо, хтось з глядачів не знає, що 19 числа під стінами спеціалізованої антикорупційної прокуратури знайшли, вичислили машину НАБУ, яка начебто там щось прослуховувала. Ну, тут же пролунала команда «Мушкетери короля к бою», почали блокувати цю машину, вона почала прериватись, там натовкли цього водія. «Чем мені понравилась моя лошадь, тисяча чертей», ну, от такі речі. Ну, я знаю, що, Артем, ти в темі, ти антикорупційними справами займаєшся, і там в комісіях, коли була атестація нової поліції, ти брав участь, да? Оце твоя тема. Тому я поки що спитаю Яна. Ян, а ти розумієш, чим відрізняються антикорупційне бюро від антикорупційної прокуратури і що вони робили ось протягом уже 3 років? Ну, то, що не сейчас... Ти Ситника від Холодницького відрізняєш? Ні, я їх відрізняю, звісно, да? Але на самом деле все це називається предварительні ласки, то, що творилось на прошлой неділі. Да? Тобто у нас є... разные хозяева, разные заказчики, и ничего меня это не удивляет. У нас любой силовой орган на кого-то работает. Да? Он должен работать на законную страну, но в результате, ну, как бы, сферического коня в вакууме мы не рассматриваем, правда? Поэтому у нас были предварительные ласки между двумя силовиками. Чем это кончится? Ну, ничем, как всегда. Да? Те прослушают этих, потом они поменяются информацией, кого-то сдадут. На самом деле, смотрите любой шпионский фильм, вы увидите, как они друг друга прекрасно сдают. Вы считаете, что наши чем-то отличаются. То же самое. А, тобто, це можна сказати, це вже рівень, це вже доросли до рівня там ЦРУ, ФБР. Ви знаєте, в чому діло? От коли ми доростемо, Влад, до рівня ЦРУ і ФБР, і будемо мати такий страшний безпорядок, в кавичках, який є в Америці, да, де господина президента ганяють, да, де господина Манафорта вганяють і судять, і в принципі, це, ну, в порядку вещей, на самом деле, да? І ніхто не вибігає з плакатами на вулицях «Оставьте Манафорта», да? Вот, и, в общем-то, это выглядит, ну, если не торжеством закона, да, то, по крайней мере, совершенно демократическими механизмами урегулирования
каких-то нарушений, да, которые допускают чиновники. У нас это физически невозможно. У нас вот из машины на БУ выволакивают водителя, как говоришь, натовклись слегка, да, там, значит, под окнами прокуратуры слушают на БУ, под окнами на БУ слушают прокуратура. А, в общем-то, на полет это не сильно влияет, да? Где-то там вдалеке идет караван, а тут, значит, силовики... Да, караван коррупционер, понимаешь, ну, слушай, на самом деле, ну, я скажу, да, как бизнесмен, я не буду говорить, на мой взгляд, как бы подуменьшилось. Ну, если раньше там постоянно кто-то хотел чего-то от тебя получить, то сейчас, ну, наверное, хотят получить, но пока вот я конкретно с ними не сталкиваюсь. Да? Вообще, как бы любой бизнесмен тебе скажет, что любая коррупция – это та самая смазка, на которой работает украинский государственный механизм. Да? И без нее он вообще не работает никак. Вот. Нормально это? Нет, это ненормально. Но по факту с этим нужно бороться. Но с этим должны бороться люди, которые не заангажированы. Когда у нас идет постоянное кидание в друг друга, простите меня, жидким калом, как это делается, да, вот у нас один орган пытается дискредитировать другой постоянно. То есть задача силовиков – это дискредитировать соседа. На самом деле, да? Ну, смотри, прокуратура там арестовала столько-то человек. Они попадают в суд. Чем кончается дело? Задавал вопрос лично, скажем, да? Отпускает суд. Дальше. Нам нужен независимый суд. Независимого суда у нас нет, да? Нам нужно уволить всех судей и принять новых. Закон это не позволяет делать. Новых судей у нас нет. Их надо где-то взять, воспитать. Но можем, конечно, заказать в Америке. Ну, будет. Або в Англии, как сделал Назарбаев. Можно, да. Но тогда скажут, что мы под внешним управлением. Понимаете? А мы как бы типа под внутренним управлением. Но вот еще раз. У меня возникает впечатление, что это все предварительные ласки. Вот другого слова я не подберу. А то есть еще будет основной процесс. Да, основной процесс, то, что будет, можно не сомневаться на самом деле. Да. Но это пока такая игра. Артем, ну вот как раз я тебе процитую. Ты написал про эту штуку. Это, конечно, верх цинизма. Сначала 3 года всеми правдами и неправдами вставлять палки в колеса антикоррупционной реформы, а потом со строгой миной заявить с трибуны, что антикоррупционные органы не справляются. Отвратительное лицемерство. Это ты на кого натякаешь? Тобто є якась третя сторона, яка хоче злити просто антикорупційний процес. Це якраз, я так зрозумів. Так, це якраз звернення було президента до депутатів Верховної Ради, в якому він сказав, що антикорупційні органи не справляються так, як він би цього хотів. Але, ну, пишучи це, я мав на увазі, що насправді президентська команда, мабуть, найбільше ставляла палки в колеса антикорупційній реформі. Тобто тут можна згадати той самий антикорупційний суд, який щойно тільки оголошено конкурс, і зараз подалося там 350 кандидатів на цей конкурс, але це можна було зробити реально 2 роки тому. І ми б вже зараз мали би, і оті от, якби, замість попередніх пестощів, ми б мали вже зараз такий вже дуже-дуже ядерний процес. Що ще хотів би сказати? Насправді, от та думка, яку транслює пан Ян, це те, чого домагаються зараз... Домагається влада, якщо так узагальнено сказати, щоб ми це так бачили. Щоб так, це... Влада ж сама створила. І там же у нас ще і НАЗК, національна... Ну, в цьому ж і питання, дивіться. Почалися перші підозри, почалися перші затримання 3 роки тому. З тих пір їх збільшилася кількість. Якщо хтось не знає, то зараз є 155 проваджень, направлених до суду Національним антикорупційним бюро України. Що це значить? Національне антикорупційне бюро – це слідчий орган. Вони розслідують, їхня справа – довести справу. Вибач, я просто для інформації. От у мене цифри, я на сайті НАБУ якраз сьогодні я подивився. 644 провадження в роботі, 161 повідомлення про підозру, 244 обвинувачених, 155 справ спрямованих до суду і вже 21 вирок. Тобто, 21 каже... вирок да. За 3 роки. Більша частина з цих вироків – це повна туфта. Тому що це просто визнання або угода зі слідством, або визнання своєї вини. Тоді чому я транслюю точку зрення власті? Получається, ви транслюєте точку зрення власті. Я зараз кажу, не ви транслюєте. Ви транслюєте те, що хочуть, щоб ми бачили, таку картинку хочуть, щоб ми бачили. Змішати все, на все накидати там определенного матеріалу, рідини або там субстанції якоїсь, і щоб воно все одним кольором покрасилося, і щоб можна було після цього його спокійно все похоронити. Як відбувається, що відбувається насправді? Треба
розрізняти насправді два процеси. Перший процес – це слідство, це НАБУ. НАБУ. Другий детективи. Процес – детективи. Да. Ну, в НАБУ 200 детективів, всього склад НАБУ 700 людей. З них 212 детективів, там, ну, плюс-мінус, і плюс там адміністративний персонал. Далі САП – спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це ті, хто займається обвинуваченням. Справами в суду, да, безпосередньо в суді. Прокурор веде справу, вони забезпечують нагляд. Якщо прокурора все влаштовує в цій справі, він підписує, там, ну, як це каже, погоджує, да, обвинувальний акт, і вони з ним йдуть до суду. І третє – це суд, який потім має це все розглядати. Якого ще поки немає, але там що зараз процесі. Відбувається? Зараз справи розглядаються в звичайних, нереформованих судах, на які у нас, ну, 7 тисяч суддів у нас сьогодні отак взяти і зробити повну реформу суду, ну, хоча намагалися, ну, не вийшло. На антикорупційний суд, який би розглядав виключно ці справи і швидко б їх розглядав, ну, така задумка, щоб зробити три органи. На нього потрібно лише там, ну, десь 100 суддів, а зараз в новому законі, якщо не помиляюсь, там 60 чи 70. І от насправді, якщо б ми ще два роки тому створили всю тройку ось цю і замкнули б цей ланцюг, то, скоріше за все, ми б мали зараз певні результати. Так, але дивись, ну добре, суд не створили, поки що, ну, будемо сподіватися. Але чи має вже на сьогодні, чи запрацює оцей трикутник НАБУ, САП і суд, якщо вони вже ще суда немає, а ці двоє вже посилались? Маю... Чи буде вони працювати далі? Теж разом? Треба трохи і що, що взагалі відбулося? Чому? Треба трохи розрізняти. По-перше, давайте брати по ангажованості органів. Я розумію, що не кожна людина піде і зробить таку аналітику. Але я зробив, ну і робив так. Періодично. Ну, це, бо, це сказав, твоя робота. Я ще є якби членом Ради громадського контролю НАБУ. Це 15 людей, які обираються відкритим інтернет-голосуванням для того, щоб наглядати за діяльністю НАБУ і відбирати кадри для НАБУ. Ми беремо участь у конкурсних комісіях, де відбираються детективи. Так от, тому якби по довгу службу. Я аналізую цю інформацію. Якщо ми подивимося на підозри, які зараз пред'явлено, які в них фігурують фігуранти, і розкладемо їх на політичний калейдоскоп, то ми побачимо, що там є майже всі політичні сили, які зараз представлені у владі. Це свідчить про те, що там, ну, хоча б, напевно, на сьогоднішньому етапі можна вважати, що принаймні обвинувачення висуваються не за політичним, не за політичною ознакою, а якби максимально широко. Далі, якщо ми беремо САП, то ми бачимо місячною давності історію з скасуванням, фактично з вбивством справи по Авакову. І коли захиталося крісло перед головним антикорупційним прокурором Холодницьким, якби відбулася оце, ну, дуже-дуже схожа на те, що, ситуація на те, що просто Холодницький ліг собі спокійнесенько під Народний фронт, закрив все, що можна було закрити по Авакову. І зараз ми бачимо просто війну, яка спровокована тим, що НАБУ пред'являє підозру Омеляну, міністру інфраструктури, який також якби є представником там Народного фронту. Ясно, що вони одразу намагаються там чубитись якось. Ага. Плюс то, НАБУ прослуховувала Холодницького. То я роблю висновки з того, на що ти натякаєш. Тобто САП – це сфера впливу того ж Народного фронту і міністра Авакова, а НАБУ там все паритетно. Це такі... Дивіться, НАБУ не без проблем. Твої симпатії на стороні НАБУ, я так розумію. НАБУ не без проблем орган. Але на сьогоднішньому етапі я не бачу там прямої політичної ангажованості. Я бачу підозри всім членам різних абсолютно політичних сил, груп впливу і так далі. Те, що воно не йде далі до вироків, це справа насправді суду, бо коефіцієнт, за яким вираховується ефективність бюро, це справи доведені до суду. Вони їх доводять. Ми щойно повернулися з Румунії, з Польщі, де вивчали досвід тамошніх аналогів НАБУ, таких як у нас. Ну, у них приблизно така сама навантаження, приблизно такі самі показники по передачі в суд. Але там суд у них другий. А суд інший. І там Румунія, ця їхня мега-прокурорша Лаура. Ну, її вже зняли. Ну, да, вона вже не але тим не менш. Але це другий по популярності людина в Румунії. Ефективність – це количество посажених, на самом деле, да? Осужденных. Да, не обязательно это тюрьма, да, но это какое-то осуждение, лишение там должности. Справедливый вырок. Да, совершенно справедливый суд. Поэтому, когда говорят, что там задача всех посадить, нет, это не так. Но, честно говоря, вот, ну, мне не спорить как бы с Артемом, он, наверное, специалист в этом вопросе, я смотрю на это со стороны. Да? У меня есть знакомые, которые стали
следователями НАБУ, это человек, которому я бы доверил, будем говорить так. То есть человек, прошедший войну, человек, отвоевавший за Украину несколько лет, и который стал следователем, я знаю, что он брать не будет. Вот он прекрасно. Довели дело до конца, человека передали в суд, взял суд. Какая мне, как обывателю, разница? На самом деле, да? Ну, как бы, да? Как бизнесмену, абсолютно, как писателю. Нет. Никакой. То есть, что возьмет суд, что возьмет прокуратура, что возьмет НАБУ, что возьмет САПУ? Совершенно разницы нет. Нет результата. Я по образованию, как ты помнишь, физик, да? Работа по замкнутому циклу равна нулю. Все. На это можно ставить точку. Эффективность, вот когда употребляет Артем фразу, вот if, да, как бы, может быть, вот надо было сделать тогда, вот нужно было сделать 3 года назад. Везде идет вот то самое поганое if, может быть, которое не годится, ну, для нашей с вами жизни, на самом деле, да? То есть результата нет. Ну, хорошо, надо было сделать 3 года назад, но мы же не сделали, да? Вот было бы хорошо, было бы прекрасно, но мы же этого не сделали, да? И везде происходит фактически одно и то же. Понятно, что вообще любая страна начинается с независимого суда. Потому что страна, в которой не работает закон, она не может считаться страной. У нее может быть герб, у нее может быть гимн, у нее может быть флаг, у нее может быть целая куча патриотов. Но если не работает закон, или закон, как у нас очень часто, ну, ему называется законы прямого действия, когда работает улица, да? А улица никогда не работает правильно, потому что улица работает под воздействием эмоций всегда. Да? Вот как знаменитые эти мусорные иллюстрации. Ну, это стыдоба на самом деле. Потому что иллюстрациями должны заниматься суды. Иллюстрациями должны заниматься, и должны были заниматься 25-27 лет назад. Первые иллюстрации должны были быть по принадлежности Комитету государственной безопасности, к органам управления коммунистической партией. А ты зараз, як каже Артем, транслюєш абсолютно те, що ти от так трошки дорікаєш Артему. Знову ж таки, в режимі якби, если бы. Подожди, но это не сделано. Это не дорікання. Я абсолютно розумію цю позицію, бо це позиція реально більшості українців. Вони теж, вони не бачать, що людина сидить там в тюрмі або виправдана, або, ну, тобто людина не отримала справедливого вироку, значить не працює. Мій єдиний меседж в тому, що, будь ласка, не хороніть те, що ще не мертве. І НАБУ, як кажете, є детективи. Тут є стара фраза, то, що мертво умереть не може. Але воно ще не мертве, і це я вам кажу, як, ну, я можу себе назвати експертом в цій галузі. Є детективи НАБУ, і в тому числі ваш товариш, який працює, є прокурори САП, які працюють, і вони сумлінно виконують свою працю, і вони співпрацюють з детективами НАБУ, не дивлячись на те, що Холодницький з Ситником там б'ють горщики. Ні, ну, ФБР теж воює там з різними органами внутрішніми. Це буває, от реально налоговий. І от зараз вже йде конкурс на антикорупційний суд. Я сподіваюся дуже, що ми зможемо набрати за результатами цього конкурсу достатню кількість суддів для того, щоб його запустити. І тоді ми подивимося на реальну картину. Якщо вдасться його запустити, от тоді ми побачимо. Я думаю, що після цього вирівнюється суспільна думка в тому числі по цьому питанню. Але зараз просто не треба ховати його раніше сроку. Я розумію, що дуже складно ще вірити після 3 років вже роботи. Якби, да? Ну, тим більше, роботи. Що ну, фактів, 21 вирок, і ти сам говориш, що більшість цих за вироків. Так, за 3 роки. А знаєте, скільки найбільше, яка справа рекордсмен, яка лежить в суді, і навіть не було ще підготовчого засідання по НАБУ, по провадженнях НАБУ. Є справа, яка 18 місяців зараз. Навіть не призначено підготовчого засідання, це поза ТМК, якщо не помиляюсь, по Запорізькому титано-магнієвому комбінату. По якій просто судді, причому це їм не гроші заносять, це навіть не корупція там в судовій системі. Знаєте, як це відбувається? Сидить суддя, іде судова реформа, він або вона собі думає, зараз тут, ну, якийсь кіпіш відбувається, не зрозуміло, хто там далі буде президент, зараз я, значить, винесу вирок по Насірову, да, там, умовно кажучи, там 3 роки якихось чи 7. А він завтра президентом стане, або його там кума якась, або ще хтось. Ну, навіть судді не допитані всі діла. Синдром больших політичних корпорацій, на самом деле. І вони просто не хочуть виносити. А тут специфіка така, що по НАБУ, по справах НАБУ і САП має працювати колегія з 3 суддів, які
Зазвичай просто відбувається наступне. Або захворів суддя, або відпустка, або там ще якісь причини. Я знаю масу суддей, які просто ушли в відставку дуже вовремя, коли все це діло почалося. Так і є. І, в общем-то, було зрозуміло, зачем це робиться, тому що люди залишають за собою пенсії, залишають за собою определені зони впливу, але уходять від відповідальності. У нас, здається, в Магдалинівському районі суда просто немає, тому що немає кому працювати. Я думаю, що якщо ти піднімеш списки тих, хто уволився за останні кілька років, ты прозреешь. То судьи просто не берут на себя ответственность. Как бы чего ни вышло. Синдром большой корпорации. Ну, если ты ничего не делаешь, тебе за это ничего не будет. Будет створено антикоррупционный суд. Надеемся и уповаем. Угу. Да. Ну, задумка такая. А как, какие возможные варианты выхода от всей ситуации, яка склалась на сегодня, вот как ты кажешь, предварительные ласки? Какая там ситуация? Никакой ситуации. Сегодня они вытряхнут из машины этих ребят из НАБУ. Завтра вытряхнут из машины ребят из САПа. Ну, знаешь, пусть они мышей ловят на самом деле. Да? Пусть они там между собой коты дерутся, но ловят мышей. Обязательно, значит, спецслужбы всегда конкурируют между собой. Спецслужбы всегда пытаются поймать друг друга. Ну, я не знаю, может, это соперничество. Ну, я как писатель сейчас говорю. Да, какие-то сюжетные линии тут намалювал. Сюжетных линий много, на самом деле. Соперничество всегда есть. Каждый хочет показать свою работу. Работа показывается на громких делах. Ты же понимаешь, что поймать там, ух, следователя. Да, это же сколько будет шума. Это классный пиар. Ребят, мы никуда не уйдем от советского наследства. Пока. У нас вот приходят молодые силовики, казалось бы, да, а профессиональную деформацию они несут ту же самую, что несли с собой там люди, которые работали, там, грубо говоря, 20-25 лет назад. Вот если ты помнишь 90-е годы, например, отличить работника силовых органов от бандита нельзя было даже по анализу ДНК. То есть цепи, одежда, повадки, слова, действия. Сидели в одних и тех же ресторанах, да, ну, слухали. Один рекетир с удостоверением, второй рекетир без удостоверения. И замовляли одних и тех же поступков. И у нас же идут очень часто в органы не для того, чтобы нести закон. У нас очень часто идут в органы для того, чтобы заработать на этом денег. У нас в политику идут не для того, чтобы делать политику, а идут для того, чтобы делать деньги. Это разновидность бизнеса. На самом деле это очень плохо, да, это очень цинично звучит. Но это так. Ну, может быть, потому что я очень многих политиков нынешних знаю еще в рваных тапках в 90-е годы. Понимаете? Я просто понимаю. Вот когда там выступает большой любитель игры в лотерею или во что он там играл, да? Товарищ Ляшко, ну, мне даже не смешно, да? Потому что я помню слитые протоколы, ну, видеопротоколы его допроса, видео. И я, в общем-то, ну, все о человеке я понимаю. Ну, опыт большой, возраст у меня уже. До речи, все это есть у открытому доступе. Конечно. Але рейтинг. Послушай, ну кто из людей, которые за него голосуют, будет. Народу подобается. А кто из людей, которые за него голосуют, будет лезть в открытый доступ, искать на него. В основном, или для прикола. Или по внешней стороне. Чувак с вилами корову привел. Ну, такой классный чувак. Ну, он же прикольный. Пацаны, давайте за него проголосуем. Это аналог, ну, в какой-то степени, Жириновский поумнее, аналог Жириновского, да? За Жириновского 14% стабильный у него индекс в Российской Думе. И вы обратите внимание, голосование вместе с Единой Россией ему индекса не портят. И на эти 2,5% я и живу. Еще и уважается оппозиция. Да, оппозиция, которая голосует один в один. У нас же ситуация, в принципе, такая же. Когда приходил господин Порошенко к власти, ну, я имел разговоры там, с определенного рода людьми, говорили, что ну, Верховный Совет на тот момент не было рычагов, которым можно было бы управлять. То есть, грубо говоря, ты дергаешь за веревочку, думаешь, что вот там сейчас поднимется шторка на окошке, а сзади тебя падает шкаф. То есть, ну, совершенно непрогнозируемые вещи. Постепенно эта ситуация была исправлена. Ну, во-первых, потому что, когда приходит управленец, он всегда пытается как налазить горизонтальные и вертикальные связи. Господа, на самом деле управление страной и управление корпорацией – это очень похожие вещи. Очень похожие вещи. При отсутствии политической воли. У нас фактически, ну, вся оппозиция, это те, кого отодвинули от кормушки, они опять туда хотят. Оппозиция же у нас, это не по идеям. То есть, если вы возьмете программы и сотрете, ну, сверху на программе, кто ее написал, вы можете эти программы, ну, с небольшим, знаете, прогнать через программу плагиат. Есть такая программа, да, которую вы посмотрите, ничем это не отличается. Яна, и вот тут ты, как раз, как письменник, подвив
наш сюжет до наступної глави, до виступу президента в парламенті, да, про управління державою. Це хороше виступлення, на самом деле. Я стежу за всіма його виступами, всі виступи нормальні. Але що відбулось, ну, окрім самого виступу, ми ще його розберемо. Але в цей же день проголосували зміни до Конституції, ну, як не самі зміни, а процедурне подання до, на розгляд Конституційного суду, щоб от, все ж відповідало. От. І там позначилось то, чого давно не було, і що можливо, для когось було несподіванкою, взагалі не просто більшість, а конституційна більшість, тому що ж проголосували понад 319-320. Це щось для вас говорить? Відбулось щось в процесі управління держави? От президент об'єднав нас навколо себе, от Верховну Раду за півроку до виборів? Чи от про що це свідчить? Що 300... Є на вопроси, на которые как бы все гуртом бегут бить батька, да? Угу. Это вопрос не спорный на самом деле. И будем говорить так, вот ты же последил уже, да, кто там не проголосовал. Зависло, да. Ну и не ты один, я понимаю, да? То есть на самом деле это вопросы лояльности. То есть кто бы сейчас, ну может быть из оппоблока несколько человек, которые там у нас заранее сакральными жертвами себя готовят на выборы, то есть выйти, крикнуть и подорвать себя гранатой, да, вот у них это, они могут не проголосовать. Остальные проголосуют, потому что это вопрос, который как бы не терпит... другого мнения, угу. На самом деле. Ну, опять, я не могу тебе сказать, что там творится в настоящий момент, но когда у нас без разговоров голосует конституционное большинство, значит, это вопрос, не вызывающий споров. Никаких споров. И лежащий, будем говорить так, вне интересов, каких-либо бизнес-интересов тех людей, которые проголосовали. Или же их бизнес-интересы вторичны в сравнении с политической отдачей, от протестного голосування по такому закону. А віддача від цих змін Конституції, от на тебе, як на тебе, Артем, там мова йде про НАТО, про Євросоюз і Чорноморський російський флот. Все, посвідання. От це варто того, щоб ну це ж начебто тактичні. Ми вже визначились із НАТО, і закони прийняли, і з позаблокового статусу вийшли, і асоціацію підписали. А от тепер ще плюс до того і зміни в Конституції. Я не знаю. Навіщо? На мою думку, просто не голосувати за це репутаційно просто гірше для всіх депутатів, і вони це прекрасно розуміють, ніж голосувати. Тобто Олексійович таки переграв, да? Тобто це, це популізм. Створив ситуацію, із якої вийшов героєм. Насправді це такий, ну, є там зовсім там такий там поганий популізм, да, а є такий, ну, добрий популізм, який якби всім подобається. Це такий добрий популізм. Тобто користі від цього не особливо, але ж шкоди немає. Це треба робити раніше набагато було, і це зрозуміло, що якщо ми на третьому році, на четвертому році протистояння це робимо. 180 градусов с НАТО. Ничему не научило, не? Конституцию поменять сложно, но достаточно сложно, процессуально. А в 2010 году развернулись? ПДЧ были подписаны? Ты имеешь на увазе демарш Януковича на Вильнюсском саммите, да? Нет, я имею в виду, как мы в НАТО вначале шли. Ой, 10, да, а потом развернулись. Да, Черноморские угоды. И пошли обратно, да? Потом второе. По поводу Черноморского флота. Мы что, уже россиян из Севастополя выгнали? Чудесное. Мне очень нравится это решение. Наверное, россияне сейчас развернутся и выйдут, да? Всем флотом. Но мы так решили. Это символичную роль має все одно. Послушайте. Треба це робити, і це нормально, і правильно, що зробив. Это надо было бы сделать 27 лет назад. Или придать Севастополю город закрытого, как база Гуантанамо. Да, вот закрытый город. Стоит стена. Люди выходят в отпуск по пропуску, по визе в город. Да, Севастополь за город русской славы. Ну и фиг с ним. Ну пусть он будет городом русской славы. Хотя Севастопольское кладбище у нас есть, сколько украинских имен мы все знаем. Да, и матрос-кошка тоже небезызвестная. Ну и там две поразки просто ганебные. Да дело не в этом. Ганебные, не поразки, чини. Да? У нас речь идет о другом. Речь идет о другом, вот правильно сказал, это символическое решение. Вот Севастополем, Черноморским флотом в настоящий момент это решение символическое. То есть, в принципе, мыши решили, что кот должен немедленно удалиться за пределы квартиры. Мыши вынесли такое решение и зафиксировали его. Потому что они оттуда в ближайшие годы, естественно, ну, да, никуда не уйдут. Потом мы еще на подставе этого решения как-то соберутся. Або покличут еще одного кота, который через певний час прожене того. Ну, тут разные варианты, знову ж таки. Будем говорить так. Мыши подкачаются. Придать этому вид закона
Совершенно правильно сказал Артем. Это хороший вид популизма. У нас теперь это не просто закон, а внесено как бы высшее законодательство. Да? То есть изменить уже сложно, и путь в НАТО, и это мы тут зафиксировали, и это мы зафиксировали. Отлично, мы обозначили свои позиции. Это не зрада и не перемога. Это, ну, такая закладочка на будущее. Добре. Нікому не вредит, і одновременно всі проголосували. А ще одне щодо виступу президента. Це от якраз на найближчий час. Ми вже говорили якось з тобою, да, про те, що оцей слоган «Армія, мова, віра». Ну, наскільки він реальний, наскільки він дієвий, і чи буде він слоганом президентської кампанії. Після виступу президента в Раді, очевидно, стало, що да, це буде основа його, тому що він взагалі всю свою промову побудував спочатку він про армію, потім про мову, ну і, звісно, про Томос, про віру. Ну, я вже говорив, Артема, як на тебе? Ефективна технологія? Чи сенси, наскільки вони? Технологія 100% ефективна. Я навіть не сумніваюся, що це додасть там якихось процентів на виборах президентові. І може навіть там зможе вивести його зараз з того піке, в який він там падає, на другий тур. Хоча я в цьому сумніваюся. Але давайте так. Будемо з холодним розумом до цього підходити. В країні, де зараз продовжує процвітати бідність, продовжується, я не можу сказати і не чув жодного разу, що якомусь там бізнесу стало набагато легше працювати, і він став більше набагато заробляти. Я не чув і не бачу, щоб від політичного життя і від медійного простору були хоч трошки відсунуті олігархи. Щоб вони не впливали аж настільки на політику, як вони зараз впливають. І під час всього цього, да, нам, ну, якби продають віру, мову, якби реч в світському, в світській державі нам продають віру і мову. Мова безперечна. Вона потребує підтримки. Це, звісно, нонсенс, коли в країні державна мова ще й потребує підтримки. Але так сталося через совєтське насліддя, і ми маємо це робити. І це дуже добре. А віра, безумовно, для віруючих людей – це важлива штука. З Томасом, який зараз буде там отриманий чи не отриманий. Хоча це теж все, що там дискусійна тема, що зміниться після отримання цього Томосу, окрім там символічних якихось речей. І чи потрібен був цей Томос хоч комусь до того, як він повісився на бордах. Російська церква це таки теж, не має Томосу. Це теж таке питання. Але, ну, мені, як мислячій людині, думаючий, мені цього недостатньо. Я би хотів ще чути про боротьбу з корупцією, як мінімум. І я би хотів ще чути про економічне зростання якесь, а не 3%, які нам пророкують. Та? Я би хотів чути про подальшу співпрацю або вихід на кінець вже з цієї програми з МВФ. Вихід такий мається на увазі, що коли ми самі окреплі, як то кажуть, та, і почали брати, можливо, якісь запозичення на зовнішніх ринках і там почали якось там викарабкуватися з тої діри, в якій ми зараз опинилися. Я би це зрозумів, якщо б не вставлялися палки абсолютно всюди медичній реформі. Ну, тобто, є поряд з оцими слоганами, красивими словами, є реальність. І реальність, вона отака. Реформам, насправді, їх гальмують. Навіть ProZorro, яку система публічних закупівель, яка визнана кращою в світі вже неодноразово, навіть по ній майже кожного місяця відбуваються якісь спроби відкатити все назад. Я вже не кажу про спроби відкатити відповідальність за незаконне збагачення, там, загубити повністю антикорупційну інфраструктуру, яка там хоч якось зараз тримається, намагається там вистрибнути з цього. Тобто цього – це хороші слова, хороший слоган, хороша технологія, але цього недостатньо. Я на твою думку, це, ну, зрозуміло, що це розрахунок, що розумні люди прораховували якісь варіанти, але інші розумні люди сидять і говорять, що а де реальність, де дійсність? Ну, армія, зрозуміло, армія – це 100% президентові плюс, армія створена, так, він у нас головний командуєш. Да, але мова, ну, скільки раз торкались цього питання, і завжди ми приходили до того, що, ну, це роздуте питання. Ще давайте не забувати про оборонні замовлення, які капають на підприємства пов'язані. Ну і, знову ж таки, справи в світській державі, справи релігійні, які виносяться на... Я хотів з цього почати. Я, як би, чоловік невіруючий, поэтому мне, честно говоря,
Ну, а то, что от этого чешется в московском патриархате, мне, может быть, там морально приятно, да? То есть, да. И не более того. Да. Я атеист, и меня эти вещи не волнуют, да? Но я понимаю, что для людей верующих это, конечно, большой плюс. В чем я не согласен с Артемом? Слоган никакого отношения к перечисленному им не имеет, на самом деле. Не может быть слоган, состоящий из 15 позиций. Слоган должен, знаете, звучать как выстрел, да? Поэтому, если слоган такой, это слоган. Что стоит за ним, это программа. А слоган, он должен хорошо запоминаться, хорошо звучать, да, ложиться сразу как бы на определенного рода ритм, на музыку какую-то. Да? Ну, вот у меня еще ассоциация, у меня сразу православие, народ, самодержавие. 100%. И я, когда начинаю говорить слоган президентской кампании, мне нужно переключаться. Я его автоматом еще жодного снял, разу... Снял с языка, да. Так я сказал, что это... Хороша технология. Это 100% працюючая. Она работает, да. И понятно, что за этим должна стоять экономика, должна стоять культура. Все. Вопрос языка. У нас на каждые выборы возникает вопрос языка. У нас как только выборы, так сразу вот у нас, ну, сразу у нас как-то все оживает в этом плане. Да? Появляются статьи, Фарион возникает, как зомби из могилы с очередным криком. Там Львовская Рада принимает очередное умное решение. Да? Причем, еще раз, я с великою повагою відношусь до мови. Да? Ну, я не вживаю її там у родині, тому що ми російськомовна родина. Но при этом я читаю свободно, с удовольствием. Мне все равно, на каком языке. Я, в общем-то, могу и писать на украинском языке, но это будет не настолько как бы, хорошо, как я это делаю на русском, который для меня родной. Но когда начинается битва за то, что уже давно выиграно, ну, это для меня выглядит смешно. Я понимаю, что с этого будут снимать политические дивиденды. Я сижу, я вот не сразу понял, что Артем говорит на украинском языке. Не сразу понял, потому что для меня это звучит как, ну, совершенно, я не перевожу, для меня совершенно нормально. Господа, чего мы добиваемся? Чтобы не звучал шансон, ну, так мне хочется и в нашей маршрутке издать какое-нибудь постановление, чтобы он никогда не звучал, да? И когда я слышу это, ну, меня тоже дергает. Борис Альбертович сказал, что мы не будем забороняться. Более того, я Борису демократ. Альбертовичу настоятельно, когда об этом услышал, об этом говорил и советовал это ни в коем случае не делать. По одной простой причине. Никогда никого не водят, к счастью, за рога. Вы не измените художественные вкусы людей. К сожалению, не измените, да? Если человек любит слушать о том, как идет спецэтапом эшелон, и как мама там плачет, ждет своего сына, он это будет слушать, за исключением негативной реакции, да, и, ну, будем говорить так, я уже скажу цинично, утери определенной части электората, это ни к чему не приведет. Одно дело, Львовский городской совет, да, который... Областной даже, да. Ну, тем более. Это на самом деле, ну, реально я смеялся. Вот я реально смеялся. Ну, представляешь, там, я иду пьяный по Львову, ну, представляешь, что я иду пьяный, уже смешно, да, но я иду пьяный по Львову и пою Катюшу. Ну и дальше, что вы мне сделаете? Смертник, да. Да, смертник, да. Но я что, идиот? Простите. Но реально смешно. Поэтому я с уважением отношусь к праву людей говорить на том языке, который им близок, который им нравится. Я знаю, что на фронте звучит два языка, да? И никто на это дело там особо не смотрит. Да, естественно, через 10, 15, 20 лет количество людей, которые говорят на мове, здесь будет значительно выше. Так, на наших очах уже да, больше. Уже изменилось. Да. И сколько молодежи говорит на хорошем украинском языке. Хорошем, это чистый язык. Это хорошо. Вот. Но когда пытаются кого-либо взять и поломать об колено, это всегда выглядит глупо. Поэтому мне очень понравилась речь господина президента. Она очень выверенная на самом деле. Она написана очень хорошим политтехнологом. Да, не так багато цитат, до речі. То один час він дуже Помінялся автор. Да? Я уверен в том, что нельзя путать программную речь, которая прозвучала, которая должна быть сжата. Она звучала час. Это достаточно короткая речь для программной. Она касалась фактов, которые уже осуществляются или уже осуществились. Она фактически не касалась планов, Артем. Обращаю ваше внимание именно на это. Да? То есть, когда мы говорим о речах программных, которые касаются экономики, которые касаются каких-то политических преобразований, этого не было. Почему? Потому что это была речь фактологическая. И я не ожидал там вот, как бы того разнообразия, о котором говорили вы.
Это, наверное, правильно, потому что ну, в одну телегу впрячь не можно, как вы знаете, ага, коня. Тобто, до тебе зайшло, тема зайшла. Ти... Ну, слухайте, ну, теж треба якось розділяти. Ну, той, хто розраховував на тебе цю промову, все, він все правильно розраховував. Порошенко, так, він не тільки на мене. Ребята, у нього отличні політтехнологи, він не на мене розраховував. Він класний оратор. І, до речі, я б не недооцінював внесок, насправді, і в підтримку тої самої мови. Бо вони це роблять ну, досить... Ну, цивілізована. Цивілізованими методами вона дійсно ну, росте, її там, вживаність, якщо можна так сказати, та, мови. І це класно. Як я вже сказав, по-перше, мені цього недостатньо. По-друге, промова, виступ президента перед парламентарями – це все ж таки не передвиборча кампанія, а все ж таки якісь мають бути програмні, засадничі якісь речі і плани на майбутнє. І в цих планах я теж не почув того, що я хотів би почути. Но фактологія це була, Артем. Фактологія... Ми говорили о вещах, які ілі зроблені, ілі діляються на настоящий момент. Обрати внимание, об економіці вообще речь не йшла. І я обратив внимание на это сразу. Ну, це не його насправді і парафія. Прем'єр-міністр. За економіку відповідає уряд, так. Да. Да, це відповідальність уряду, але тут питання таке: де юре, це відповідальність уряду, а де-факто у нас президент всюди намагається. Де хорошо, у нас президент моментально перерізає ленточку. Це так. Да. І останнє, у нас просто, ми так заговорили, з 5 хвилин залишається. Я дуже хочу, щоб ми ну, вже швиденько ведемося. Оця ситуація з Поєзніком. Дуже коротко розповідаю, може хтось з глядачів не знає. Поєзнік, активіст, блогер, тепер уже і журналіст, до його будинку під'їхав Дніпрогаз, там якась заборгованість у якихось цих сусідів, але відрізали всім, причому відрізали не за заборгованість, як це буває у Дніпрогаза, там щось, якась утечка, ну і відрізали, а поки всі не оплатять, зрозуміло, що не вкручать. Поїздник поїхав у Дніпрогаз, наламав, оскільки газу немає, то треба топити піч дрова, він взяв якийсь там стуль, меблі, поламав, загрузив у себе машину, і ніхто йому там поліцію викликав, по суті, ніхто нічого не зробив. Вже сьогодні, тобто на понеділок, поїздник знову поїхав у Дніпрогаз, і пише, зайшов до якогось чиновника, той сказав, що у нього взагалі там якісь порушення, але акі порушення, і каже, і тут я бачу цього чиновника, якось от сам собою піднімається стіл разом з комп'ютером і паперами, і потім все це падає і в дребізги. Ну, зрозуміло, що Слава приложив руку, але переніс все на якусь місце. Полтергейст. Да, полтергейст. Але я до чого? Я не до безумовно харизматичного і прикольного поїздника. Я про оце ось, от ти вже згадував сьогодні сміттєву люстрацію, да? Народ починає вирішувати проблеми от якось отак. Народ, а якщо згадати поїздника, що кілька років тому він починав цих чморити тих, хто запарковував, паркувальників, зараз уже половина міста не платять за парковки. Ну, там, де вони дійсно незаконні. Я так підозрюю, дехто із вас теж посилав. От. Тобто, я до того, що те, що починає поїздник, з анархії своєї, там, з інколи, починається, це починається такий собі тренд. От чи можемо ми говорити, що це приклад, з якого там, я не знаю, якийсь народний топор війни проти бюрократії і всього такого, от, можна дійти до такого? Це прецедент, чи це просто прикалуємось над поїздником? Я не знаю, прикалуємося ли ми или нет, но я считаю, что ну, я прикалуюсь. Если у нас есть закон, он есть. Если его нету, тогда начинаются прямые вот воздействия людей. Это неправильно, на мой взгляд, по сути. Еще раз, ну я понимаю Славу, да, но топливо нужно дорого, пилить деревья он не может, а мебель, в общем-то, ну, и никто не арестует никто, да, и, в общем-то, популярности это способствует. Да, известно. Вот, и столы, оказывается, у нас летают, вот. Кстати, у тебя тяжелый. Я не с Дніпрогазу. Артем, я поїздку нічого не відрізав. Якщо казати, ну це акція громадської непокори. Якби типове явище, коли відбувається якась несправедливість. Це не єдинічне, це нормально. Давайте подивимось на цю трошечки глибше на цю ситуацію. Там же як відбувалося, наскільки я знаю, що приїхав Дніпрогаз і відрізав весь стояк. І поїздник був просто одним з тих, хто на цьому стояку був підключений, який справно там сплачував свої рахунки за газ. І я так розумію, що там багато ще людей було, які
так само сплачували свої рахунки, а їх взяли і відімкнули від газопостачання. Армійський принцип, ти поняв, да? Тобто, ну, методи Дніпрогаза, я розумію, що треба... Віджимається вся рота, да. Треба якось так, ну, забирати з людей борги, але для цього є суди. Звісно. Які ніякі, але є все ж таки суди. Тому Дніпрогаз теж не правий. Ну як можна прийти, відключити весь під'їзд і потім думати, що це просто так зійде з рук? Ну, не видиш, вони ще типа обоснування, типа у вас тут утечка, ми відрізали, а потім ой-ой-ой-ой. Формальні якісь там. Ну ясно, що там немає, ну, витоку ніякого, і там є просто боржники. Ну просто вони це роблять. У мене теж така ситуація була, і в принципі я просто не залежу від газу. А у тебе як? Бажання було поїхати, знаєш, мебель там? Я відмовився ще від газу. Принципово. Просто відмовився від газу, абсолютно все на електриці. Так. І електрична пічка, електричний бойлер, і електрична отоплення. Підігрів. І, в принципі, я дуже себе непогано почуваюсь. І рахунки мені. Це, кстати, будущее. На щоб ти розумів. Угу. От це будущее. Сіті. Вопроси сіті. А я хочу дізнатися, те, що утворив Поєзнік, оце якось розшириться, чи це от поприкалувалися один день і забули? Ну, не знаю. Ти пойдеш? То, тому що скільки народу, ну, то там за вила, за сокири, за там, за лопати. В Дніпрогазі мебелі не хватить. Ну, ребята, ну... Это нескольким первым хватит топить. Почитати наш той же Фейсбук. Розстріляти, повесить, убить. Давайте краще, слухайте, за останній тиждень стріляли в одного активіста в Одесі, побили іншого активіста в Запоріжжі, під Запоріжжям. Ще одного активіста в Кривому Розі побили досить сильно, там він весь в крові був. От на це треба реагувати. До речі, в четвер ми будемо такі реагувати, і тут треба задавати питання, серйозні питання ставити Авакову, ставити тим, хто його якби може зараз з посади зняти. Оце штука, яка може підняти людей, я думаю, більше навіть, ніж Дніпрогаз, і ну, проблема набагато серйозніша. Добре, на цьому завершимо. Просто часу вже ну, зовсім. Ще, Ян, у тебе в суботу презентація. Ну, во-первых, у нас буде букфест. Большой. В Дніпрі. Да. Перший міжнародний фестиваль на востокі України такого розміру і такого представительства. У нас буде маса інтересних людей. У нас приїжджає і Оксана Забушко, і буде Гарик Карагоцький. І, ну, да, угу. Я буду перший раз представляти книгу впервые в Днепре, то есть эта книга специально держалась, нигде не была представлена до момента букфеста. Будет он проходить на проспекте, внизу проспекта Поля, около космического центра и около администрации. Там будут фудкорты, там будут большие книжные павильоны. В обладминистрации и в космическом центре, он теперь называется, по-моему, медиа, будет проходить презентации книг, будет масса интересной публики. Книги можно будет купить значительно дешевле, потому что они будут, да, без магазинной наценки. Будет представлено огромное количество издательств. Всех ждем, я думаю, будет интересно. Дякую вам, шановні. Як завжди, було цікаво, є над чим подумати. Я дякую вам, шановні, що ви були з нами. Готуємось і до букфесту. Дуже буде цікаво. Всі там, я думаю, будемо. Там вже зустрінемось. І, можливо, за тиждень обговоримо, в тому числі, і букфест. На все добре, побачимось, це будемо разом. Образ ведучого від магазину чоловічого одягу «Від Іван». Стиль, якість, вражаючий асортимент. Мережа супермаркетів чоловічого одягу «Від Іван» – це вбрання для справжніх чоловіків. Від кежуал до класики, від спортшику до елегантності. Приємні ціни та програми лояльності для кожного. Обирайте свій стиль. Обирайте «Від Іван».